2 серпня 2024 року. В безпечному регіоні ми вітаємо сьогодні воїнів-захисників і продаємо багато всього необхідного на фронт. Особлива честь вітати сьогодні, до речі, під звуки повітряної тривоги, вітати воїнів ППО. Присутні різні підрозділи, і для мене честь сьогодні передати все необхідне їм на фронт. Дякую, безпечний регіон, що ви донатили. Дякую, що ми оперативно зібрали на станції зарядні, на дрони. Дрони йдуть сьогодні на 95-ту бригаду десантно-штурмових військ. Як завжди, утеплювачі, їжа швидкого приготування, вогнегасники і все необхідне на фронт. І так, вітаємо хлопців. Дякуємо вам дуже за чисте небо Київщини. 89 цілей ворожих було збито із 89 останні декілька днів над небом Київщини. Дякую, друзі! Командування військової частини, особисто мій підрозділ, хочу подякувати Сергію Гулієву за надану допомогу, за систематичне надання допомоги нашому підрозділу. Як то кажуть, були босі голі, вже ні, вже спроможні виконувати завдання за призначенням, тому дякую вам велике. Дякую. Служу народу України. Друзі, ми з вами вже 2 роки допомагаємо цьому підрозділу. Це наш з вами потужний, не знаю, можна це казати чи ні, запікаєте. Це підрозділ «Насамск». Це люди-герої. Перед вами кавалер повного ордену Богдана Хмельницького. Всі три рівня. Дякую за грамоту і це вам для безперебійного живлення. Вітаю наші морські сили. Це хлопці, котрі на американських катерах, на котрих стоять браунінги, патрулюють акваторію Київського моря. Тому, Петр Степанович, вам слово. Хочу висловити подяку від 26-го окремого дивізіону річкових катерів та від себе особисто вам за таку допомогу, систематичну допомогу, за вагомий внесок в нашу життєдіяльність. Забезпечили нас всім, чим потрібно. Саме завдяки таким патріотам, як ви, ми можемо дати відсіч російському окупанту. Подяка нагороджується благодійний фонд Сергія Гулієва за ініціативну громадську позицію, активну волонтерську діяльність та вагомий особистий внесок в розвиток та становлення військово-морських сил Збройних сил України. Дякую. Дякую. Дякую за гарну подяку. Це подяка, я завжди пишу, не пишіть Гулієву, а пишіть колективу благодійного фонду Сергія Гулієва. Бо це все наше досягнення, це робота команди. Так, друзі, ми пропустили, давайте дадемо слово ще нашим гостям. 24-го окремого батальйону ТРО, мінометників, які зараз боронять на Донецькому напрямку наші терени, нашої неньки, за допомогу. За підтримку. Не знаю, не вмію гарно казати. Все найкраще. Розвивайтесь, підтримуйте. Головне, ви повертайтесь живими. Дякую за прапор. Ми передаємо сьогодні хлопцям-мінометникам цвяхи, скоби для стягування брусі, утеплювачі, плівку, їжу швидкого приготування і багато іншого. Дякую за прапор. Він буде висіти у нас тут на відному місці. Друзі, продовжуємо. Для мене честь, що у нас сьогодні ППО, це моя гордість. До речі, шановний безпечний регіон, ми з вами 2 роки вже фінансуємо хлопців у мене за спиною. Ми фінансуємо з вами, допомагаємо, підтримуємо ППО Київської області. Щодня, щодня. Петр Степанович телефонує, каже, у нас така біда, ми дякуємо вам за ці потужні станції, дякуємо за павербанки, за все, але у нас згоріла пральна машинка. І дякую дівчатам з Тарасівки, які передали цю машинку. І ось мені ще машуть. Привезли ще одну машинку, так? Допоможіть принести. От буде вам 2 машинки. Просив одну, буде 2. Шановні місто Вишневе, 2 роки ми отримаємо невеличкі відеозвіти від танкіста Олексія, який розпочинав свій шлях танкістом, а зараз він вже командир роти, так? Командир роти. І ми з вами на тому тижні збирали кошти на цей потужний реп. Тут 6 діапазонів, 180 ватт.
Цей РЕБ буде встановлено на командирський танк, да? І він буде охороняти цілу роту танків. Тому слово Олексію. Дякую всім, хто перекинув на рахунок фонду 50-100 гривень. Дивіться, яку гарну штуку ми передаємо. Кажіть. Доброго дня. Ну, в першу чергу, хочу подякувати всім учасникам, хто долучився на збір даного РЕБ захисту. Він значно посилить нашу роботу, захистить наш танк та екіпаж, танки та екіпажі. Будемо працювати, громити ворога. Сергій Романович, вам і вашому колективу від командування 3-ї окремої залізної танкової бригади за вашу небайдужість, сміливість та за допомогу нам в боротьбі за звільнення нашої держави, за мирне наше небо. Хочемо нагородити вас подякою і ваш колектив. Дякую, друже. Благодійному фонду Сергія Гулієва. Дякую. Дуже вдячний. І вам всім також дуже вдячний. Всім безпечно в регіоні подобається ролик, який прислав Олексій десь півроку тому вночі. Т-80, по-моєму, каже, поки ми з колії спали, ми в них танк піджали. Цей РЕБ буде на куди встановлено? На який танк? На один із танків. На один із танків. Да. Добре, повертайтесь живими, не вдумайте. Будуть гроші, ми вам ще один такий подаруємо. Це ж дуже важливо, так? Да? Так. Телевізори виходять ваше ППО, і мені сказали, що вони будуть працювати і дуже допомагають ваш підрозділ. 18 бригада. Запорозький напрямок. Ну, передаємо, вітаємо, тисну вам руку, тримайте небо. Так, потужні хлопці, надаю слово, радий вас вітати. Це наші очі, це радар, котрий бачить все, а ті хлопці збивають. Він каже, куди, а ті збивають. Так, кажеться, ми перший раз звернулись до вас, дякуємо за допомогу, а ми дійсно будемо виконувати свої поставлені завдання і точно видавати цілі, куди треба їх збивати. Дякую вам ще раз. Дякую, Безпечний регіон, що ви передали оперативно. Я писав, дайте по одному, по два павербанка, хто може. Люди поневезли, передали. І тому кожному присутньому передаємо по павербанку. Дякую вам, тримайтеся, щоб завжди були заряджені. Вони не хочуть вам якось влазити. Хоп. Вам сюди. Далі. Нагадую, 2 серпня 2024 року. Сьогодні день пам'яті загиблих воїнів десантно-штурмових військ всіх поколінь. Тобто за всю історію Збройних сил. Тому прошу вас почтити хвилину мовчання загиблих моїх побратимів з десантно-штурмових військ. Шановні друзі, невеличкий такий захід, присвячений передачі майна та зустрічі близьких друзів, побратимів, вважаю закінченим. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, Безпечний регіон. Сьогодні у нас продуктивний день. Сьогодні 2 серпня 2024 року. Ми з вами вітали на базі сьогодні наших воїнів ППО, котрі захищають небо Київщини, потужно їм допомогли. І сьогодні, саме сьогодні, в п'ятницю, 2 липня, міжнародний день вшанування загиблих десантно-штурмових військ, загиблих воїнів ДШВ всіх поколінь. Тому сьогодні ми вшановуємо загиблих воїнів, хвилину мовчання, згадуємо їх. І вони завжди у нас в серці. І, як завжди, ми допомагаємо ДШВ. Прибули до нас воїни-десантники зі славетної 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Ми продаваємо сьогодні скарб. Це мавіки 3Т, мавіки, котрі будуть використовуватись як бомбардувальники для скидів. Продаємо багато всього необхідного, також вогнегасники, і там багато-багато все, що влізе в автомобіль військовий. Дякую всім, хто донатить, дякую хлопцям-десантникам. Йдемо разом до перемоги і слава Україні! Героям слава!